Підсумували акції під час урочистого мітингу в райцентрі, де з ветеранами спілкувалися представники влади, школярі та місцеві активісти. Участь у пробігу взяли місцеві фронтовики. Вони відвідали усі села Черняхівського району, де також брали участь у мітингах та зустрічах зі школярами. Ми привезли в село, в сільську раду ветеранів живих, які брали участь у бойових діях 41-45 року. Поклали квіти до могил загиблих воїнів, зустрілися з молоддю. В школах району, це 25 загальноосвітніх шкіл, пройшли уроки мужності, честі, шана ветеранам. Нині у районі проживає 44 ветерани Великої Вітчизняної війни, з них 18 – фронтовики. Розповідають, що на матеріальне забезпечення нарікати підстав не мають, а ось здоров'я підводить. Наймолодшому з товариства 87 років. Фронтовики не обмежені, отримують пенсію около 3 тисяч гривень. 9 мая дали 2415 гривень. Вдовам дали по 375 гривень. Це ніби премію. Да, це як премія від президента України. Так що живуть матеріально нехорошо. Кожен рік по два рази їздять в Бердичевський госпіталь для інвалідів війни. Санаторно-курортне лікування забезпечено їм. 22 чоловіка їздили.